сильно. Вони самі приїхали і вони вночі своє бажання. А не правительство керувало своїм народом. Широкомасштабну провокацію. Хелі суплеба шабат кюрес парту масштабіані провокації акс тагек бері. Мат регіони бідан халхи чаму хор. Амі змізані кі саму калаку комплектіз да цхе барі шим дегац. Саган гебо вітаре бі шему хебас джаре бі седа спецраз бі шему панез да. Майданіш дар бева са пірі бен. Тумцо опозиція ара пірі осун хелі суплеба самі зган хорцелі бі сашуалі бе бістес.